Олександр Зозуляк. Лучник з біонічним протезом. Life-Saving Center. Київ, березень, 2024 рік. Чоловік стоїть посеред коридору зі світло-коричневими дерев'яними панелями та рядами білих дверей позаду нього. Перед ним – коричнево-шкіряна лавка з м'якою оббивкою. На підлозі – сірий лінолеум, а стеля обшита білими панелями. Чоловік одягнений у кросівки, спортивні штани та чорну футболку, з-під якої видно чорний пластиковий протез лівої руки, з'єднаний з куксою плеча. Він з доглянутою темною щетиною дивиться в камеру непорушним поглядом. Це Олександр Зозуляк, 46-річний власник біонічного протезу, встановленого йому у Центрі порятунку життя в столиці України – Києві. Олександр, колишній військовий, втратив руку під час бойових дій у 2015 році. Олександр втратив руку внаслідок наїзду на нього російського танку у 2015 році. Коли навколо точилися бої, він знаходився під гусеницями танка протягом 4 годин. Через ампутацію руки вище ліктя варіантів для протеза руки було небагато. Однак Олександр отримав найсучаснішу біонічну руку завдяки новаторській операції з остеоінтеграції. Остеоінтеграція спрямована на покращення якості життя та поліпшення функціональності та мобільності для людей, які перенесли ампутацію, за допомогою встановлення імпланта безпосередньо в кістку, яка потім з'єднується з протезом. Біонічні кінцівки на зразок такої руки, встановленої Life-Saving Center, інтерпретують електричні сигнали м'язів пацієнтів, щоб контролювати їхні рухи. Це покращує функціональність та управність людини. Про остеоінтеграцію я вперше почув у 2015 році, але це стало можливим для мене тільки минулого року, каже Олександр Зозуляк. Однією з причин, чому я хотів такий протез, був спорт. Це дозволило мені повернутися до стрільби з лука, яка вимагає дуже точних рухів і стабільності,